20 лютого життя преподобного отця нашого Партенія, єпископа Лампасакійського. Ім'я Партенія означає «діючий». Народився цей святий у місті Мелітополі, на кордоні Витинії і Мисії в Галеспонті. Його батько Христодул був деяконом. Уже з дитинства Партенія посвятився молитві. Він не пропускав жодного богослужіння, сім'я його була бідна, тож Партенія ловив рибу, а що зробив та роздавав убогим. Його життя мало бути надзвичайно святим, якщо Господь уже 18 років дає йому ласку творити чуда. За побожним життям юнака спостерігав тодішній єпископ Мелітополя Филат і висвятив його на священника. Але після цього святий жодним чином не змів свого життя, а його чуда навертали багатьох до Христової віри. Хворих він оздоровляв молитвою, молитвою також проганяв бісів. Чуда навертав багатьох до Христової віри. Коли одного разу собака якоїсь вельможі зірвався з ланцюга і кинувся на святого, той зробив знак Святого Христа, і собака впав неживий біля його ніг. Архієпископ міста Казика Аксалій покликав Партенія до себе і поставив його єпископом міста Ламсак. Тут жили переважно погані, та святий Партеній дуже швидко навернув їх до Христової віри, а сам поїхав до імператора Костянтина Великого з проханням, щоб той дозволив зруйнувати в Ламсаку поганські святині і побудувати Божі церкви. Імператор не хотів дозволити, а ще й дав святому єпископові на це велику суму грошей. Коли в Ламсаку будували церкву, Партенія вибрав один камінь з розваленої поганської божниці, щоб використати його для святого престолу. Оброблений камінь лише покладли на віз, запряжений волами, як диявол налякав волів, ті враз шарпнулися, і віз переїхав візника Євтихіяна, розтрощивши йому кості, так що той зразу ж помер. Святий Партенія, почувши про це, прибіг на місце нещастя, став на коліна і почав гаряче молитися, і покійним враз підвівся та зі словами: «Слава тобі, Христе Боже, що і мертвих воскресаєш!» Живий та здоровий узяв віжки і поїхав тим самим возом до церкви. Коли одного разу біснувати на ім'я Алан, за намовою диявола повісився в притворі церкви, святий Партенія своїми молитвами воскресив його і прогнав з нього злого духа. Зі всіх сторін проводили до нього біснувати, і він зцілював їх. Чудес таких було дуже багато. І ворог спасіння нашого, завжди упокорений, мусив утікати перед силою молитви святого Партенія. Якось подався слуга Божий до Тракії відвідати Іраклії хворого архієпископа Іпатіяна. Тут Господь йому об'явив, що хвороба архієпископа – це кара за його скупість і жадобу, майна. Святий Партеній упівнув архієпископа, а той наказав занести себе до церкви святої Глина. Святий Партеній сказав тому єпископу: «Де все своє майно роздав? Убогим?» Бог його за це оздоровив, але Партеній провістив йому, що він не житиме довго, а його спадкоємцем стане архидіакон на ім'я Іпатіян. Провіщення сповнилося, і архієпископ помер свято і по-божому. Іраклій Господь прославив святого Партенія багатьма чудами. Недовзі святий повернувся в Ламсак, де після довго життя у святості помер у глибокій старості 7 лютого 360 році. На його похорон прибуло кілька єпископів і численний натовп людей. Мощі святого поховано в церкві, яку він сам побудував. Вони прославилися численними чудами. Тут біснуваті і прокажені повертали своє душевне і тілесне здоров'я. Святий Партеній, моли Бога за нас грішних.